У Франції мають намір відновити військову службу для 16-річних. Відповідний план уже розробив уряд. Програма складатиметься з двох етапів – місяць обов'язкового навчання громадянської культури та рік оборонного вишколу. Повернення військової служби із 16 років – це передвиборна обіцянка Еммануеля Макрона. В такий спосіб планують заохотити молодь до активнішої участі у житті нації.